Плюс два. В Україні запрацювали нові медичні пакети для пацієнтів. Тепер пацієнти із хронічними захворюваннями нирок та розладами психіки зможуть безкоштовно отримати гарантовану меддопомогу. Наразі в новій програмі медичних гарантій 36 пакетів послуг. Як їх отримати – у наступному сюжеті. Хронічна хвороба нирок. Такий діагноз поставили 5-річній Полінці ще у 5 місяців. Відтоді, аби вижити, дівчинка потребує постійного перитонеального діалізу. У такий спосіб з організму виводять продукти обміну, з якими не справляються нирки. Апарат автоматично наповняє брюшну полость. На протязі 2 годин діалізний раствор знаходиться в брюшній полості і витягує на себе токсини, які не можуть витягнути почки. Через 2 години він вже з цими токсинами, да, сливається апаратом в спеціальний дренажний мішок. Із діагнозом ниркова недостатність потрапила до обласної дитячої лікарні інша пацієнтка – 3-річна Наталка. Не кожен чоловік може прийти в лікарню і рахувати на те, що його дитина спасуть безплатно, тому що от багато вже звикли до того, що можна пачки грошей готувати для того, щоб спасти дитину життя. За даними НСЗУ, в Україні протягом 2019 року кількість пацієнтів, які потребують перитонального діалізу, зросла майже на 7%. Наразі на Дніпропетровщині майже 80 пацієнтів перебувають на замісній нирковій терапії. Ще одна послуга, яку можна отримати за новим пакетом – психіатрична допомога мобільними мультидисциплінарними командами. Вона розрахована на пацієнтів, які завершили лікування в стаціонарі. Мобільна бригада виїжджатиме до пацієнта і надаватиме йому допомогу за місцем перебування. Загалом програма медичних гарантій налічує понад 30 пакетів медпослуг. Це 36 пакетів і програмою медичних гарантій передбачено, охоплено всі рівні надання медичної послуги. Це і первинна медична допомога, і екстрена, і спеціалізована вторинна, і високоспеціалізована третинна, а також паліативна, це медична реабілітація і надання медичної допомоги як і дітям до 16 років, так і супровід вагітності і пологів. Аби отримати безкоштовні медпослуги, пацієнтові необхідно мати електронне направлення. Його можна отримати у сімейного лікаря чи вузькопрофільного спеціаліста. Не завжди обов'язкове електронне направлення. Якщо людина знаходиться у невідкладному стані, потребує невідкладної допомоги, електронне направлення не потрібно. Людина тоді звертається або самостійно до медичного закладу і отримує без направлення всю необхідну невідкладну медичну допомогу, або госпіталізується бригадою екстреної медичної допомоги. Дізнатися, у яких лікарнях можна отримати безкоштовну меддопомогу за програмою медичних гарантій, можна на сайті Національної служби здоров'я України. Марія Требушенко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».